Слава Україні! Розпочалася 474-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Минулої доби ворог завдав одного ракетного та 36 авіаційних ударів, здійснив 38 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Ймовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України і надалі залишається високою. Противник зосереджує основні зусилля на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Тривають важкі бої. Протягом минулої доби відбулось 25 бойових зіткнень. На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник завдав авіаційних ударів по населених пунктах Білопілля, Сумської області та Колонтаїв, Харківської. Здійснив мінометні та артилерійські обстріли населених пунктів Середина, Буда, Фотовиш, Білопілля, Олександрівка Сумської області, а також Івашки, Ветеринарне, Стрілеча, Тернова, Стариця, Гатище, Вовчанськ, Кругле, Бударки, Бузове, Чугунівка та Амбарне на Харківщині. На Куп'янському напрямку противник завдав авіаудару в районі Берестового. Артилерійських і мінометних обстрілів зазнали Кам'янка, Фиголівка, Дворічна, Западне, Кислівка, Табаєвка і Берестове Харківської області та Новоселівське на Луганщині. На Лиманському напрямку протягом минулої доби противник вів безуспішні наступальні дії в районі Білогорівки. Завдав авіаційних ударів по населених пунктах Невське Луганської, а також Іванівка, Торське та Серебрянка Донецької області. Артилерійських обстрілів зазнали Невське, Новоселівське і Білогорівка на Луганщині та Ямполівка, Торське, Верхньокам'янське і Спірне Донецької області. На Бахмутському напрямку противник здійснив спробу покращити тактичне положення, вів наступальні дії у напрямках Іванівського та Білої гори. Успіху не мав. Завдав авіаційних ударів в районі Торецька. Від ворожих артилерійських обстрілів постраждали райони населених пунктів Роздолівка, Васюківка, Оріхово-Василівка, Іванівське, Біла Гора, Дружба, Торецьк, Залізне та Північне Донецької області. На Авдіївському напрямку ворог проводив наступальні дії у напрямку Авдіївки. Успіху не мав. Завдав авіаційних ударів біля Авдіївки та Невельського. Здійснив артилерійські обстріли районів населених пунктів Орлівка, Авдіївка, Сєверне, Первомайське, Карлівка і Невельське Донецької області. На Мар'їнському напрямку наші захисники відбили усі ворожі атаки в районі міста Мар'їнка. В той же час ворог з артилерії обстріляв Красногорівку, Гостре, Георгіївку, Мар'їнку, Побєду та Новомихайлівку Донецької області. На Шахтарському напрямку ворог завдав авіаударів в районах Золотої Ниви, Благодатного, Великої Новосілки та Нескучного Донецької області. Обстріляв Водяне та Вугледар. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник обороняється. Завдав авіаційних ударів в районах Новобереслава та Козацького Херсонської області. Здійснив артилерійські обстріли населених пунктів Ремівка, Новосілка, Зелене Поле, Новопіль Донецької області, Ольгівське, Малинівка, Гуляйполе, Залізничне, Гуляйпільське, Білогір'я, Малі Щербаки, Степове, Кам'янське, Запорізької області, Херсон, а також Очаків на Миколаївщині. Продовж останнього тижня на Бахмутському напрямку російські загарбники зазнають значних втрат. Так, лише до військового госпіталю в районі населеного пункту Персіанівка Ростовської області щоденно прибувають понад 50 окупантів з важкими пораненнями. Госпіталь переповнений та через брак достатньої кількості медперсоналу має великі показники смертності серед важкопоранених. Оборонній промисловості Російської Федерації даються взнаки міжнародні санкції. За наявною інформацією, великі партії 122 та 152 мм артилерійських боєприпасів 2023 року виробництва заборонені до використання через їх самодетонацію. До того ж, відзначається погіршення рівня забезпечення підрозділів окупантів озброєнням та військовою технікою. Авіація Сил оборони за минулу добу завдала 6 ударів по районах зосередження особового складу противника. Підрозділи ракетних військ і артилерії в
той же час уразили два пункти управління, два артилерійських підрозділи на вогневих позиціях та радіолокаційну станцію ворога. Загалом українські воїни ліквідували 540 російських окупантів, знищили 5 танків, 5 бойових броньованих машин, 10 артилерійських систем, 7 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 10 автомобілів та одиницю спеціальної техніки. Підтримуйте Збройні Сили, переможемо разом! Слава Україні!